Зірки, які в розлуці з дітьми через війну. Олександр Петан на початку повномасштабної війни вирішив відправити свою доньку Валерію за кордон разом з її бойфрендом. Спершу пару прихистила сім'я поляків, а потім вони почали орендувати житло, поки вертатися до України не планують. Маша Єфросиніна після 24 лютого разом з дітьми виїхала до Європи. Згодом вирішила повернутися, залишивши 9-річного сина у Варшаві з бабусею. Нещодавно у своїх соцмережах Єфросиніна заявила, що син і мама повертаються в Україну, хоча вона ще досі боїться за їхню безпеку. Старша донька телеведучої Нана, яка до того навчалася у Канаді, вступила до Нідерландського університету і іноді приїжджає додому на канікули. Оля Полякова відправила молодшу доньку Алісу до Великої Британії. Однак дівчинці не подобається жити та навчатися в лондонській школі, тому вона влаштовує мамі скандали і проситься додому. Полякова пообіцяла, що забере її після закінчення навчального року. Старша донька Маша зараз живе у Києві.